Віталія Хомутинніка не змогла відстояти соєво ріпакові правки. Як держава розподілила фермерський мільярд та якою буде ціна великоднього кошику? Про це та інше дивіться далі у випуску в студії Луїза Керимова. Сьогодні лідер батьківщини Юлія Тимошенко підписала меморандум «Новий аграрний курс України» із Всеукраїнською аграрною радою, Аграрним союзом України та іншими професійними об'єднаннями аграрної галузі. На місці подій побувала і наша команда. Детальніше у сюжеті. Партія «Батьківщина» підписала меморандум «Новий аграрний курс України» із Всеукраїнською аграрною радою та Аграрним союзом України. Це, по суті, початок, старт розробки для всієї України нового аграрного курсу України. І це означає, що ми можемо мінімум в 10 разів збільшити доходи на зовнішніх ринках від реалізації готової продукції аграрного комплексу. А це мінімум 180 мільярдів євро, які можуть стати таким фінансовим ресурсом, який дозволить нам кредитувати Міжнародний валютний фонд, а не навпаки, розумієте? Метою створення є реформування та розвиток сільського господарства, забезпечення розвитку сільських територій через реалізацію цілей та завдань, зазначених у меморандумі. В цьому новому аграрному курсі України є всі необхідні напрямки. Перше – це наведення порядку сільськогосподарської землі. Однозначно інвентаризація всіх сільськогосподарських земель, захист якості, припинення всіх тіньових махінацій з землею і продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі на 5 років. Другий великий комплекс дій, який буде зроблений, це створення всіх умов для успішного розвитку аграрного підприємництва. Отже, батьківщина та професійні аграрні об'єднання вбачають результатом впровадження окреслених реформ у зростанні аграрного виробництва, зайнятості на селі, податкових надходжень, збільшення інвестицій у сільське господарство і надходжень до місцевих бюджетів, захист прав власників та орендарів земельних ділянок. Ми ведемо і вели багато перемовин, я маю на увазі як аграрій. І сьогодні партія «Батьківщина», особі її лідера Юлії Володимировна Тимошенко, прийняли пропозицію від аграрії об'єднатися. Сьогоднішній день партія «Батьківщина» буде формувати окремий аграрний блок в себе всередині. Чітко кожен день, розуміючи ті проблеми і фіксуючи аграріїв, які є на сьогоднішній день, формуючи новий курс аграрної політики України в режимі онлайн. Тому що розуміти проблему і змінювати це лише можна тільки тоді, коли ми працюємо разом. Тому «Батьківщина» буде разом з аграрією, я думаю, що досить довгостроково. Нагадаємо, партія «Батьківщина» та аграрні асоціації пропонують продовжити земельний мораторій на 5 років. В минулому році високими темпами зростали ціни на сире, м'ясо та молоко. Також відновилося зростання цін на яйця, овочі та фрукти. Передусім високими темпами зростали ціни на продукцію тваринництва. У виробництві молочних продуктів ціни зросли на 18%, а у виробництві м'яса та м'ясних продуктів – на 29%. Відновилося зростання цін на яйця на 21%. З урахуванням обсягу експорту власного виробництва практично усіх продуктів тваринництва не вистачає для задоволення внутрішніх потреб. Щодо зростання цін на овочі та фрукти, це зумовлено низкою причин. Несприятливі погодні умови у першій половині року, окремі овочі борщового набору морква та буряк зросли майже в 1,5 рази. Запропонований Мінагрополітики розподіл фермерського мільярда недосконалий. Про це розповів голова Драбівської районної організації ФЗУ Валерій Перепелиця. На його думку, є декілька ключових проблем у цій підтримці. Одна з яких – відсутність ліквідної застави у фермерів. Зі знаком питання і перелік банків, які будуть компенсувати ставку по кредитам. За словами фермера, погано, що обмежилися тільки державними банками. Також зі знаком питання і позиція щодо кооперативів. Під державну програму потрапляють тільки молочні та плодово-ягідні кооперативи. Фермерам вони також цікаві з обробітку ґрунту, бджолярства, овочівництва, а потім вже у тваринницькому напрямку.
У Верховній Раді пропонують створити Національне бюро фінансової безпеки України. Метою закону є створення організаційно-правових засад діяльності Національного бюро фінансової безпеки України. До проекту закону виділяють 13 концептуальних положень. Сюди входять забезпечення фінансової безпеки держави, незалежність Національного бюро, захист бізнесу, підзвітність бюро Верховній Раді та президенту України, конкурсна система відбору кандидатів та інші. Більше положень ви зможете переглянути на agropolit.com. Великодній кошик подорожчав на 25% в порівнянні з минулим роком. Про це на сторінці у Фейсбук повідомляє директор Української асоціації постачальників торгових мереж Олексій Дорошенко. У 2017 році великодній кошик обійшовся майже у 260 гривень. Для порівняння, у місті Києві він коштував на 30 гривень дорожче. У цьому році великодній кошик українцям обійдеться в 327 гривень. У Києві він буде коштувати 359. У цілому за рік по Україні кошик подорожчав на 25%. Якщо ж додати більше м'яса, то зростання вартості за рік може бути й 30%. Від тіньових і корупційних схем надання державної підтримки страждають не лише тваринники, виробники великої рогатої худоби, свинарі, а й фермери, для яких реальне отримання фінансової допомоги на розвиток фермерських господарств є вкрай ускладненим. Як розподілили фермерський мільярд – далі у сюжеті. Уряд виділив фермерам 1 мільярд гривень, але належний прозорий механізм розподілу коштів досі не розроблено. Ця ситуація об'єднує фермерів та тваринників у спільній боротьбі за свої права. Більшість аграріїв та фермерів не отримують банківські кредити під держгарантію, бо у них немає ліквідної застави. Міністерство АПК прописало такі порядки розподілу коштів, за якими жоден реальний виробник коштів не отримає. Згідно порядку використання коштів для фермерів на 2018 рік передбачено. Затверджувати кандидатів на відшкодування будуть спеціальні комісії на місцях і в міністерстві. І гарантії, що вони не обиратимуть своїх – жодних. Окрім цього, даним порядком не передбачена жодна дотація для підтримки молодих фермерів та новостворених кооперативів. Також порядок встановлює жорсткі вимоги до фермерських господарств та кооперативів, які хочуть скористатися державною фінансовою підтримкою. Є питання, що невелика кількість банків дає кредити для тих, в кого, там, наприклад, площа землекористування менше, ніж 500 гектар. Да? Ми працюємо над тим, як все ж таки зробити, ну, я скажу так, більш доступними умови кредитування. 6 березня під стінами Кабміну відбулася акція протесту. Активісти вивели під будівлю корів і свиней, сільськогосподарську техніку привезли цистерни з молоком. Протестувальники з плакатами та гучними лозунгами озвучували свої думки та просили повернути державну підтримку. Ті гроші, ті копійки, які виділяли, зараз забрали. Наприклад, якщо є корівник, так, тисяча корів, потрібно їх обхажувати, потрібно їх доїти. Людей залишилося зовсім мало. Поверніть, будь ласка, державну підтримку господарствам. Мінагрополітики передбачає такий розподіл фермерського мільярда. 160 мільйонів гривень на кооперативи, 500 мільйонів на здешевлення відсоткової ставки за кредитами, 240 на компенсацію вартості вітчизняного насіння, 5 на дорадчу службу та 100 мільйонів на компенсацію вартості сільгосптехніки. Шануйте годувальників України! Шануйте годувальників України! Шануйте годувальників України! У фермерському господарстві «Скорук МА» оформили фінансово-аграрну розписку від «Бізонтех» на суму близько 14 мільйонів гривень. Вона стала першою для Дніпропетровщини і водночас для компанії «Бізонтех». За словами фермерки Тамари Скорук, гроші компанія використає на закупівлю засобів захисту рослин та насіння для майбутнього урожаю. У «Бізонтех» розповідають, сума розписки визначається індивідуально і вже є напрацювання щодо підписання у 2018 році ще кількох аграрних розписок. Комерційний директор «Бізонтех» Олексій Бердников повідомив, зацікавленість фермерів у цьому фінансовому інструменті є, але є питання. Як зазначив регіональний координатор проекту IFC «Аграрні розписки в Україні» Олександр Ващук, ця угода має важливе значення для області. Група Віталія Хомутинніка не змогла відстояти соєво-ріпакові правки. Яке рішення прийняли депутати щодо повернення експортного ПДВ на сою та ріпак – дивіться далі. Комітет з питань податкової та митної політики не зміг відмінити своє рішення про подачу до сесійної зали за основу законопроекту про повернення експортного ПДВ на сою та ріпак. Ним скасовують збитки для аграрії виробників сої та ріпаку у розмірі 15-18 мільярдів гривень.
Ми чекали, що голова комітету підпише це рішення, віддасть його Верховну Раду і голові, де ми мали б його включити сьогодні в розклад і проголосувати. Але було ініційовано за поданням деяких депутатів податкового комітету, ми не знаємо яких, ініційована вимога зібрати знову комітет для того, щоб розглянути зміни до цього рішення, а також, якщо були якісь порушення. Тому цей комітет тільки що зібрався, 2 години. Знову були депутати аграрії і були депутати податкового комітету, які залишились на своєму рішенні. Нам вдалося це рішення відстояти. Тому зараз ми сподіваємося, що комітету підпише його і передасть в зал для голосування. Щоб люди, аграрії, вже могли не блокувати дороги, хоч на вихідні піде додому. Голова комітету з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна запропонувала прийняти інший документ, який мав би вирішити проблемне питання для аграріїв. Але присутні депутати з аграрного комітету, зокрема Іван Мірошніченко, Валерій Давиденко та Олег Ляшко, почали гукати. Не треба таких правок, які заганяють усіх аграріїв у виробничі ворота кількох груп виробників-переробників сої та ріпаку. А зараз коротко про головне. Відтепер за неякісні продукти харчування і корми штрафуватимуть. Продукція тваринництва подорожчала на 21,5%. В Україні Данон та Макдональдс припиняють використання курячих яєць із кліткового утримання. Відтепер відстежувати ціни на продукти та страви можна онлайн. Рада зробила крок до змін правил фітосанітарного контролю. Ви дивились агрополітичні новини. Відтепер усі випуски ви можете переглянути на сайті Хлібороб ТВ. До зустрічі!